Всім доброго вечора. Знімаємо роботу прилади нічного бачення ПВС-14 НВ-1. Хочемо звернути вашу увагу, як даний прилад виявляє інфрачервону підсвітку, як на неї реагує. Ми зараз по факту очами ми не бачимо, що там десь воно щось світить, і дивимось в прилад нічного бачення. І отак от видно дану підсвітку. Також ми можемо побачити і з цієї сторони. От там фонарі горять, і там знизу є камера. І по факту бачимо, як вона яскраво світить. І так само вона вас демаскує, якщо у вас є інфрачервона підсвітка. І отак. В принципі, все зрозуміло. Дуже дякую за увагу.